Любов Беркута та Олена Доротюк готують вареники сиром із гречаного борошна. Будемо містити тісто, заправляти сир до сиру, сир свіжий, домашній. Цю страву з Кременеччини працівники місцевого краєзнавчого музею хочуть внести до національного переліку нематеріальної культурної спадщини України. Ми даємо залежно від сиру. Якщо сир такий тугіший, то даємо більше яєць. Якщо м'якший, то даємо на кілограм одне яйце, два. А якщо не можна його добре заправити, що він буде розсипатись, то можна і три дати яйця. За словами Олени Доротюк, тісто для цієї страви замішують тільки на гарячій воді. Додають 800 грамів гречаного та 200 грамів пшеничного борошна. Замішувати важко, бо можна таке тісто, звичайне біле, замісити і в машині. А це ні, тут трошки важко. Але ж таке воно воно одинакове, що те, що те таке еластичне м'яєнке. Господині кладуть в кожну вареницю столову ложку сирної начинки. Є так, що люди в сири трошки можна давати цукру. Є те, хто любить такі трошки солодші. Працівники Кременецького краєзнавчого музею вивчали історію страви, розповів директор місцевого краєзнавчого музею Андрій Левчук. Вона прослідковується ще до Першої світової війни по переказах, по наших дослідженнях, які в нас є в музеї, по інтерв'ю. Пам'ятали, хто де питалися старших літніх людей, коли вони пам'ятають, що готували. Ну, в основному це вже після війни. Ось, а хто навчив? Прабабуся, бабуся. І так от вираховували, що це 10-20 роки минулого століття. Андрій Левчук каже, сьогодні готують вареники за рецептом його батька. Я ці гречані вареники пам'ятаю з свого дитинства. Я 73-го року народження. Ось і в дитинстві десь, як родина збиралася, оці вареники дуже жваво сприймалися гостями, родиною. Я завжди їх чекали. Ось і завжди мій батько їх полюбляв замовляти десь мамі, бабусі. Представники обласної комісії із нематеріальної культурної спадщини скуштували вареники. Методистка Тернопільського обласного методичного центру народної творчості Вікторія Кривоніс каже, дегустація – це обов'язковий етап для подання в перелік нематеріальної спадщини області. Важливим для прийняття кожного елементу є спілкування з носіями цього елементу, вияснення того, які варіації були рецептури того елементу нематеріальної культурної спадщини, і також вияснення того, наскільки є давнім і автентичним той рецепт. Тобто, спілкуючись з носіями, які готували кременецькі гречані вареники, власне, кременчанами, ми хочемо вияснити, наскільки в давнину йде рецепт приготування цього і наскільки він зберігся до сьогоднішніх днів. Наразі комісія збирає свідчення людей про гречані вареники. Коли буде повністю зроблена облікова картка, це вже буде дійсно кінець, винесеться на комісію, оглянуть. І, звичайно, я маю таку надію, що внесуть до переліку нематеріальної культурної спадщини обласної Тернопільської області. Директорка департаменту культури та туризму Тернопільської обласної військової адміністрації Світлана Байталюк розповідає, коли страва потрапить в обласний перелік, будуть подавати її для внесення в національний перелік нематеріальної культурної спадщини. З обласного переліку воно подається в національний перелік, ну і відповідно тоді до ЮНЕСКО. За словами Світлани Байталюк, до національного переліку нематеріальної культурної спадщини України з Тернопільщини входить обряд засівання з конем із села Вістря Коропецької громади та Пощівська вишивка. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.